Цієї ночі росіяни знову вдарили по Україні своїми високоточними ракетами. В Умані влучили багатоповерхівку. На 17-ту годину відомо про 19 загиблих. У Дніпрі поцілили по приватному будинку, вбили дворічну дівчинку та її мати. Після обстрілів Міноборони Росії публікували цинічний пост у соціальних мережах з написом «Точно в ціль». Росіяни засипали його вподобайками. Тож які емоції у дніпрян від цієї новини? І щоб вони написали в коментарях під цим постом? Зараз дізнаємось. Ну, як коментувати, якщо біля мого будинку теж Троїцький ринок, знаєте? Теж прилетіла ракета. Ну, ніхто не загинув. А ці люди в Умані, ну як? Ну, плакати треба, жаліти треба. Я думаю, о цих людях. Ну, ми переможемо. Мені жаль цих людей, тому що вони цінять собственні життя і наші життя. Ну, це все, на мій взгляд, повернеться їм таким же бумерангом. Нехай би їм ціль хтось влучив в їхній Кремль, там, де сидять їхні, ті, хто дають команду на такі речі. А для нас це біда. Ти пишеш, наприклад, що це жахливо, а хтось тобі ще суперечить. І так немає ресурсу та енергії цим ділитися, це боляче. А комусь відповідати, коли хтось має протилежне рішення, це, ну, це жахливо. Тому намагаюся не коментувати таке, але це зло має бути покарано. Для кого-то, да, це точно в ціль. И ракеты, которые попадают или не попадают в людей, жертвы – это всегда печально. Какие бы ни были комментарии от людей, Бог знает, Бог видит. У него есть свой план для людей. Каждый человек, который на земле еще живет, дай Бог людей любить и желать их спасти, а не к смерти приводить. Да как же можно на них реагировать, если... Якщо... Ну, типу, в них нічого нема в голові, нема ніякого розуміння, що взагалі коїться. Тому це вже, не знаю, після року війни більше, ніж з початку повномасштабного. Немає сенсу ніяк коментувати, того, що там не залишилось чого коментувати. Ну, все, що не робиться, то безпреділ. Ну, наскільки я русский сам, я в Росії родився, жив, говорю все время на русском, живу в Дніпрі з 85-го года, ніколи мені ніхто не пред'явив ніякої претензії. Все говорять на русском. Кого не освобождають, я не знаю. Це, ну, убійці просто. Важко говорити взагалі. Це просто жах, що відбувається, якось в голові не вкладається, що в 21 столітті таке може відбуватися.